Дональд Трамп вкотре розкритикував військову допомогу Україні. Кандидат в президенти назвав Володимира Зеленського найбільшим продавцем в історії. Я вам кажу, Зеленський – один із найкращих продавців в історії. Кожного разу, коли він приїжджає в країну, він їде із 50 або 60 мільярдами доларів. Я ніколи не міг цього зробити. Він найкращий продавець. Краще багатьох. Ми повинні дати їм у борг. І якщо їм раптом вдасться перемогти, вони нам їх повернуть. Тим часом в таборі опонента Трампа діючого президента США зовсім протилежна риторика. Поки стоїть Україна, поруч стоятимемо і ми. Таку заяву зробив Джо Байден, 46-й президент США, вкотре пообіцяв українцям підтримку як грошима, так і зброєю. Ми не будемо схилятися, українці не схилятимуться, і я не схилятимуся. Байден продовжує вимагати від республіканців погодити фінансову підтримку України в Конгресі і прямо звинувачує в невдачах ЗСУ і локальних успіхах окупантів саме республіканців. Втім, головний свій бій Байден веде з Трампом. Передвиборча кампанія в США набирає обертів. У ній Дональд Трамп постійно звертається до 81-річного Байдена і вперто намагається переконати суспільство у недієздатності опонента. До речі, за дивним співпадінням, саме цю тезу просувають і російські пропаганди. Втім, в команді Джо Байдена теж є власні піарники. І вони також добре знають свою справу. І роблять її професійно та з притаманним американцям гумором. У нас один кандидат занадто старий і психічно непридатний для того, щоб бути президентом. Інший – це я. Спіч Байдена тривав майже 10 хвилин. І він кілька разів пройшовся по віку та розумовим здібностям 77-річного Трампа. І все це у присутності понад 650 гостей.